1375 захворівших, 167 лікарів серед них, 26 людей померли. Все це суха статистика захворюваності і смертності по коронавірусу в моїй рідній Чернівецькій області. Це в рази перевищує рівень захворюваності і смертності як по Україні і навіть по місту Києву. Якщо рахувати на 1000 населення, то Чернівецька область в 8 разів перевищує середньостатистичний рівень захворюваності по Україні і в 6 разів перевищує середньостатистичний розмір смертності по Україні. Але це не статистика. Це людські життя і людські долі. Тому я звертаюсь до уряду і прошу Міністерство охорони здоров'я України приділити зараз найбільше уваги Чернівецькій області. Я розумію, що всім складно, але їм найскладніше. Той обсяг гуманітарної допомоги, який я відправляв тричі, це капля в морі. Без держави вони не справляться. Вони очікують на вашу допомогу. Допоможіть, будь ласка.